Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Журналіст та ведучий Дмитро Гордон опублікував в інстаграм архівне фото своєї дружини Олесі Бацман. На знімку представлена обранка в джинсовій сорочці та блакитній сіточці прикрасі на голові, яка ідеально підкреслила колір очей Олесі. Журналістка зображена в залі. Гордон зізнався, що ця фотографія є архівною та була зроблена в період їх знайомства з Бацман. Архівна Олеся Бацман у цей період ми почали зустрічатися під Писав фотографію Гордон. В коментарях люди почали писати позитивні коментарі. Василькові очі Олеся, без сумніву, хороша, але духовний світ у неї просто фантастичний. Думаю, що друге це набагато важливіше першого. Кохання вам неймовірна та дуже розумна жінка. Дуже захоплює її сила духу та сміливість. Ви навіть схожі, тільки вона з волоссям пишуть користувачі інтернету. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свій коментар. Зазначимо, що Дмитро Гордон та Олеся Бацман познайомилися. В 2006-му, коли бацман брала в Гордона інтерв'ю, вони одружилися і у закоханість у 2011-му році в пари народився троє спільних дітей Санта. Аліса та Ліана, крім того, у Гордона є діти від попередніх стосунків: сини Ростислав, Дмитро, Лев та донька Єлізавєта. Нещодавно Бацман опублікувала архівне фото, де показала, як вони виглядали 12 років тому на початку їхнього роману. За словами журналістки, це був їх перший спільний знімок. Пам'ятаю, це фото. Це перше наше спільне фото, котре ми опублікували у соцмережах. Дві лісі вечір понад 12 років тому, день народження нашого друга. Час летить. Кохаю до місяця. І назад, усім кохання, друзі! На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал. і Переходьте за посиланням в описі.